Крим – це Україна, і ми не маємо права їм торгувати. Анексія, яка відбулася зараз на території нашої держави – це злочин. І якщо ми не визнаємо як злочин, то яке право ми можемо вимагати від інших держав або міжнародного суспільства, що ми не визнали, але вони повинні нас підтримувати? Сьогодні чітко юридично-політичний факт, що 229 депутатів РФ є нелегітимними, так як вони відбулися голосування на території окупованої. Я хотів би підкреслити, вони нелегітимні, жодних документів. І коли буде трибунал над керівництвом Російської Федерації, ми повинні представити ці документи, сказати, що ми зробили ці кроки. Ми не дали назвати Крим Южним федеральним округом та не закрили власні очі на цій підставі. Я закликаю в цей парламент. Зараз під стінами Верховної Ради знаходяться люди, які вимагають від вас проголосувати. Вони дивляться, хто зараз в цім парламенті може торгувати нашою землею. Хто в цьому парламенті не захищає наших полонених. Зараз ті люди, представники Меджлісу, які знаходяться за ґратами, вас запитували. Написали листа, хто ми? Ми заручники, які вірять в міжнародне право, які захищають нашу державу, чи ми якісь дурні, які залишені без досвіду, без допомоги. Тому я прошу всіх бути єдним в цьому питанні. Ми повинні дати відсіч ворогу і не дати торгувати нашою землею і нашими людьми. Мілі вата Крим. Крим – це Україна. Прошу голосувати. Голосуємо, колеги.